Боевики игнорируют Минские соглашения и режим прекращения огня. На Луганщине за сутки произошло 6 обстрелов боевиками позиций наших военных и мирных населенных пунктов. Так, оккупанты обстреливали Счастье, станицу Луганскую, Крымская и Кряковку. Также за минувшие сутки в Луганской области произошло 2 боевых столкновения. Есть раненые. О 13:30 з напрямку села Сокольники, підконтрольного так званої Новоросії, диверсійно-розвідувальною групою противника здійснено спробу прориву у село Кряківка. Бойове зіткнення супроводжувалося обстрілом з АГС-17 стрілецької зброї та мінометів. Наші військовослужбовці дали рішучу відсіч зайдам під час мінометного обстрілу опорного пункту у селі Кряківка. Отримав осколкове поранення грудної клітини боєць батальйону МВС.